Перша серед кадетів цьогоріч виступала Софія Сікорська. У ваговій категорії 37 кілограмів спортсменка перемогла своїх 4 суперниць. Софія зізнається, їхала на змагання лише за перемогою, а коли виграла фінальну сутичку, одразу й не повірила. Це поки що найвища моя медаль, найбільше моє достіження, і це для мене означає, що я не буду зупинятися на своїх досягненнях. Я готуюся до чемпіонату міра і до Олімпійських ігор. Тренер Софії Наталія Пісоцька каже, серед її вихованців є чимало перспективних спортсменів. Втім, не в усіх є можливість їздити за кордон на змагання. Це наш такий другий серйозний виїзд на такого рангу змагань. От. Підопічних є перспективні діти з досить високим потенціалом. Будемо намагатися по максимуму реалізувати. Все залежить від, в першу чергу, від фінансів. Головний тхеквондоїст краю каже, наша команда ще раз довела, що є однією з найкращих в країні. І це незважаючи на безлад, який нині відбувається в державі. Ентузіастами тхеквондоїсти себе не вважають. Кажуть, системою борються іншими методами. Це перша головна ціль, яку йдеш. І ми йдемо разом, йде команда єдиномислівників, в составі яких в першу чергу діти – це наше майбутнє. Срібло та бронзу на змаганнях здобули і двоє кам'янчан – підопічні Сергія Чайки, Анна Ковальчук та Олег Маматов посіли відповідно друге та третє місця.